Американські військові повністю зруйнували свою колишню базу ВПС на півночі Сирії. Тим часом інший покинутий військовий об'єкт США взяли під контроль сили Башара Асада. Перед відступом американські вояки спалили всю залишену на території містечка зброю, документи і ліки. За повідомленням Пентагону, близько 1000 солдатів, що раніше дислокувалися в Сирії, перекинуть до Іраку. Там вони протистоятимуть джихадистам з Ісламської держави.